клич на допомогу. Феро, усе добре, тікай! Сподіваюся, ви повернулись сюди. Ой, звідки тут це каміння? Новий день – це нові відкриття. Посміхнись, це чудове життя. Посміхнись, це чудове життя. Вдома і на чужині не залишать нас друзі ніколи в біді. Знає кожен дорослий і кожне маля. Земля до початку часів. Диво-дівчинка «Три рік». Автор сценарію Джек Монако. Режисер Скотт Гемінг. Бачити Церу. Де вона? Що? Ви ж не думаєте, що куцолапі схопили Церу? О, ні, ні, ні. О, Цера. А? Цера! Що? Цера! Ти жива? Я така рада, що ти з нами. Куцолапі не схопили Церу. Майже схопили. Я потрапила у пастку біля стіни каменів. Але я з ними упоралась. Ти упоралася з двома куцолапими? Я розвалила каміння і налякала куцолапих. Куцолапі злякатись Церу. Ти врятувала нас, так, так, так. Не те, щоб я... Цера прогнала страховиськ, здолали їх самотужки. Слухайте, я... Ну, добре. Церо? Цера налякала куцолапих, і вони утекли назад у незнану далечінь. Насправді я... Цера така хоробра! Треба якнайшвидше знайти діру і завалити її камінням. А ви, малята, краще біжіть додому. Добре. Якби не ви, ми б не дізнались про цей прохід. Дякую вам. Церо, ти наш герой. Так, Пітрі розповісти усім. Цера справжній герой. Ні, зачекай. Ну, добре, як скажете. Слухайте усім! Цера – герой! Цера – прогнати куцолапих! Відважна Цера – налякати куцолапих! Цера – здолати страшних хижаків! Ось же вона! Дівчинка – герой! Що це? Деревні зірки? А чому вони падають? Смілива і хоробра. Співаємо ми гордо. Ти хижаків здолала. Страху ти геть не знала.
Очам своїм не вірю я. Бо зовні ще таке маля. Та знаєш ти, і знаю я. Герой вона віднині, і не лише в родині, усій нашій долині. Слава! Дала страшним забродам бій, ми подвиг прославляєм твій. Бояться хижаки віднині, бо цера є у нас в долині. Знайде і подолає всіх, хоробра дівчинка Трирік. Ця диво дівчинка Трирік. Хоробра дівчинка Трирік. Ну, я завжди знав, що ти дивовижна. Аго, довгошию, чув, як відзначилася моя донька? Так, я був з ними вранці. Вона прогнала звідти всіх куцолапих. Так. Гадаю, вам буде цікаво почути, що ми перекрили лазівку в стіні, і вони більше не прийдуть. Звісно, не прийдуть. Коли Трирік женеться за кимось, той тікає, не озираючись. Правда, Церо? Я сподіваюся. Я не зробила нічого особливого. Дурниця, ти герой! Ти пішла в наступ, коли твої друзі просто втекли. Добре, що ти, як твій татко. Правда ж, довгошию? Хто хоче послухати про подвиги легендарної дівчинки Трирога? Я розкажи нам усе. Нас цікавить все. Розповідай. Розповідай же. Уперед, Церо. Ми просто гуляли біля стіни з каменів. Залізь на камінь для виступів і голосніше, Люба. Я Літл Футгамчик і... Розповідай про себе. Вибач, татку, гаразд. Словом, і ось я лишилася сам на сам із куцолапими. Зауважте, її загнали в глухий кут. Так, куцолапі загнали мене в глухий кут. Я врізалася в камінь. Ні-ні-ні, вона в мене така скромна. Ми хочемо почути справжню історію, правда ж? Так, розкажи нам усе, розповідай швидше. Пітрі, хотіти теж. Це дуже цікава історія. Церо, розкажи, яка ти відважна. Як ти прогнала страшних куцолапих у незнану далечінь. Так, ми хочемо знати геть усе, швидше. Ти чула, Церо? Усі жадають почути твою історію. Гаразд. Отже, мене оточили. Найстрашніші куцолапі, яких я бачила у своєму житті. І щирили на мене свої страшні хижі зубиська. Вони хотіли з'їсти усіх моїх друзів. Страшно. О, ні-ні-ні. От так. Та я не могла їм цього дозволити, тож я... Я заманила їх до каньйону. І тут у мене народився план. Якщо ти не проти, Спайку, сьогодні я мрію покататися на нашій героїні. Якщо і ти не проти, Церо. Та добре вже. Чудова ідея. Так ти будеш у безпеці, якщо щось станеться під час гри. А що може статися під час гри? Під час гри нічого не може статися. Хіба що моя команда переможе. Може, вчора ти була героєм, Церо. Та сьогодні ти звичайний Трирік. Так що, починаємо гру. Що? Ми прийшли побачити хоробре трирожатко. Побачили? Розкажи їм, як ти прогнала куцолапих.
Так, так. Розкажи нам. Будь ласка. Я ж вам учора розповідала. Я не все розчув. Я теж. Я також хочу почути. Це неймовірна історія. Цера така хоробра. Ну, можливо, я таки хоробра. Ти врятувала усіх у долині від куцулапих. Справді, це неймовірно, правда ж? Усі знають, що з куцулапими жарти кепські. Та я завжди знала, як дати їм відсіч. І коли вони погналися за моїми друзями, я знала, що маю спинити їх. Куди б не пішла Цера, всі прагнуть почути про її подвиг. Навряд чи вона проти. Говорити про Церу Цера любить найбільше. Але ж це добре. Адже Цера здійснила подвиг. І тоді я так розлютилася. Я скинула важке каміння на куцулапів, і ті злякалися. Куцолапі тут, куцолапі там. Вітаю, Літлфута. Рубі, ви, певно, прийшли послухати про геройство Цери. Ми вже про нього чули. На відміну від моїх друзів, я зберігала спокій. А такого ми ще не чули. Я мала їх зупинити. А потім я переслідувала плямистого куцелапа дорогою вниз. А двоє його друзів... Двоє друзів? Їх всього було двоє. Може, ви їх не бачили, тому що тікали? Як же так? Який жах? На чому я зупинилась? А так, підійшли його друзі куцолапі. Величезні. Величезні, як гора. Дві гори! Не знав, що куцолапі бувають такі великі. Та я показала їм, що це моя долина. А вони як затупають своїми здоровенними лапами. А я застрибнула на них і кажу: ви забирайтеся з моєї долини. Що? І вони утекли у незнану далечінь. І не повернуться. Слава Цері! Яка хоробра дівчинка. Неймовірно. Усіх урятувала. Усі, хто хоче ще раз почути про подвиг моєї донечки, повертайтесь до настання темряви. Щоразу, слухаючи її історії, дізнаюся нові незнані подробиці. Це тому, що Цера щоразу розповідаючи це складає нову історію. А Пітрі не знати, що куцолапі бувають такі великі. Дивно. Певно, тому я досі відчуваю запах куцолапих, адже вони велетенські. Що? Ти відчуваєш їхній запах? Звісно, відколи вони погналися за нами. Байдуже, великі вони чи ні, ти не мав би відчувати їхній запах аж із незнаної далечині. Хіба що вони знову тут? Та ні. Цера прогнала страховиськ назад у незнану далечінь. Вона натупала на них ногами. Якщо вона там так тупотіла, може, і сліди залишились? Ходімо до стіни каменів і побачимо. І так дізнаємося, що в історії Цери правда, а що не зовсім правда. Ось і стіна каменів. Це, певно, тут Цера налякати страховиськ. Але тут досі є їхній запах. І? Це ж не означає, що куцолапі ще тут. А це означає, що куцолапі ще тут. Усі туди. Ось чому їхній запах повсюди. Ой, отже, вона їх не прогнала? Ти бачив, куди вони пішли? Так, цей шлях веде до долини. Треба всіх попередити, швидше! То Цера не герой? Гадаю, що вони у незнаній далечині досі тремтять від згадки про мене. Може, там також уже знають про неймовірний подвиг дівчинки Трирога? Але для них це жахлива історія.
Нікому не налякати діво-дівчинку Трирога. Може, час розібратися із червоним кігтем? Куцолапі, вони повернулися! Вони повернулися! Як? Як це можливо? Хіба ж ви не слухали Церу? Ми бачили їх на власні очі. Я бачила Пітрі, і Літлфут, і Гамчик. І я відчуваю їхній запах. Вам час змиритися, що Цера краще за вас. Вона назавжди прогнала їх. І крапка. Так, облиште вигадки. Як вам не соромно? Куцолапі бояться навіть згадки про Церу. Правда ж, Церу? Церу? А ви впевнені, що це Куцолапі? Може, ви помилилися? Ти ж казала, що здолали трьох здоровил. Може, не такі вони і здоровила. Що-що? Як же так? Це неправда. Але ж ти прогнала їх, чи не так? Не зовсім так. Я не бачила, куди вони зникли. Як же так? То все це була неправда? Насправді, я не зробила нічого героїчного. Я ненароком зачепила каміння, і куцолапі утекли. Що? Нечувано. А ми їй вірили. І я не гналася за ними. Тоді Коцолапі досі у Великій долині. Про це ми вам і кажемо. Обдурила нас та. Яку звали героєм. Як же нам після цього розмовляти з тобою? Ти усіх обдурила. Нас у дурні пошила. А тепер через неї небезпека в долині. І не знаємо ми, як нам діяти нині. Вірили. Небезпека вже від нас так далеко. Подвигам дивовижним всі так дружно раділи, що гостей хижих ми проморгати зуміли. І безпеки катма в нас героя нема. Яка ганьба! Нас усіх обдурила! Ота мала! Друзі, будь ласка, заспокойтеся. Не варто покладатися на дітей, коли йдеться про безпеку Великої долини. Це наш обов'язок. Маємо знайти куцолапих і назавжди вигнати їх звідси. Так. Ходімо швидше. А ви краще залишайтеся тут. Вірила у героїчну дівчинку Трирога. Ні-ні-ні. Чому ти нам не сказала, що все вигадала? Татку. Я дуже розчарувався в тобі, Церо. Але тату. Не зараз, Церо. Я хочу побути сам. Це бридкі куцолапі в усьому винні. Якби не вони. А тепер усі гніватимуться на мене до віку. І навіть тато. Якби вони не утекли, я б налякала їх гучним ревом. Ось так. Не наближайтесь до моєї доньки! Дядьку!
наближайтесь до моєї доньки! Я ж казав, що це три роги. За мною всі! Позбудьмося їх назавжди! Пробач, татку. Ні, це ти пробач, доню. Це я підбурював тебе вигадувати далі. Але неправду казала я. Я знаю, не варто було. Та мені так сподобалося бути героєм. О, Церо, для мене ти завжди будеш диво-дівчинкою Триногом. Дякую, татку. І взагалі, всі бояться Трирогів.